Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму «Сумдепу онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого вівторка в конгрес-холі СумДУ відбулася презентація книги «Сумщина краще чарує та надихає». Серед почесних гостей, запрошених на цю подію, був і ректор СумДУ імені Макаренка, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной. Впродовж 2 годин організатори презентували своє дітище, яке стало першим повноформатним друкованим виданням про Сумщину. На 300 сторінках автори українською і англійською представили історію рідного краю, його мальовничу природу, промисловий і сільськогосподарський потенціал, культурні традиції, спортивні досягнення, а найголовніше – відомих на весь світ земляків і історичних постатей, що тим чи іншим чином пов'язали своє життя і творчість зі Слобожанським краєм. Рекламне агентство «Шоколад» і видавництво «Асполіграф», а саме вони реалізували цей творчий задум, щиро вітали із завершенням річної роботи над книгою голова обласної державної адміністрації Микола Клочко і сумський міський голова Олександр Лисенко. Найбільше теплих слів пролунало на адресу Юлії Євенко і Ліни Радченко, авторів нової книги, а також фотографа Сергія Колесникова. Він зробив більшу частину фото для презентаційного видання. Гості побачили лише один примірник, який був поруч з демонстраційним екраном. Повний же наклад – 2000, і немає жодного сумніву у тому, що цього явно не вистачить для задоволення потреб усіх, хто згаданий у новій книзі. Звичайно, у розділі «Освіта і наука» міститься матеріал про Сумський державний педагогічний університет. До речі, один з його студентів, соліст обласної філармонії Сергій Завгородній, був задіяний у театралізованому шоу, продовживши своїм співом архівний аудіозапис одного з виступів славетного Бориса Гмирі. Учасники і гості презентації книги «Сумщина краще чарує та надихає» поринули у атмосферу тих часів, коли творили Леся Українка і Тарас Шевченко, Остап Вишня і Антон Чехов, Микола Гоголь і Олександр Купрін, Сергій Рахманінов і Петро Чайковський побачили сучасні кролевецькі рушники, вплетені у модні сукні дівчат з дизайн-студії «Артель Мода». Схвильована і розчулена генеральний директор рекламного агентства «Шоколад» Юлія Євенко щиро дякувала всім, хто чим зміг допоміг їй у втіленні творчого задуму, і шкодувала з приводу того, що мрія створити саме таку книгу у неї тепер вже була. Це була моя мечта. Мечта 10 років. Я мечтала створити книгу, которая буде гордитися. Не тільки моя мама, не тільки мій колектив, а который по достоинству смогут оценить люди. Ви бачите, такі емоції очень сложно скрыть. Я увидела, що книга нужна. Я сама сумчанка, я очень горжусь своим краем. Я не хочу никуда уезжать, я живу здесь. «Шоколад» работает уже 10 лет. И это такая итоговая работа, которую мы сделали. У нас будет дальше новый этап. Я теперь понимаю звезд, которые на «Оскаре». Мне действительно хочется сказать каждому спасибо. Как там говорят, маме, папе. Що ж до сумського педагогічного, то ректор університету Юрій Ляной вже вирішив придбати кілька примірників для університетської бібліотеки, а також для представницьких потреб. Впевнений, що очолюваний ним навчальний заклад впевнено рухається до європейського освітнього простору. Я хотів би подякувати авторів і видавництву, яка сьогодні презентувала таку цікаву книгу про Сумщину. Дійсно, книга високоякісна. Книга представляє тут всі спектри нашого рідного краю. І дуже приємно, що в цій книгі висвітлюється вища освіта, наука. І достойне місце знайшов наш Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка, який тут представлен в всіх своїх аспектах, тому що дійсно наш навчальний заклад – це майже 95-річна історія, історія нашого рідного краю, нашої рідної Сумщини. І ми надалі будемо розвивати наш університет і надалі будемо намагатися, щоб в нашому рідному краї наш рідний Сумський державний педагогічний університет був завжди на високому рівні.
У четвер, 15 лютого, навчально-науковий інститут історії та філософії СумДПУ імені Макаренка з нагоди 4-ї річниці подій на столичному Майдані провів круглий стіл «Герої Небесної Сотні». Відзначаючи сумну дату у історії України, науковці Інституту історії та філософії Сумського педагогічного спільно з Українським інститутом національної пам'яті, обласною і міською владою організували круглий стіл, присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні. Адже не секрет, що серед активістів і героїв Київського Майдану було чимало студентів педагогічного університету. Власне, протести проти зволікання з підписанням асоціації з Євросоюзом почалися на столичному Майдані Незалежності ще наприкінці листопада 2013-го. Події на Інститутській і Грушевського з пролиттям першої крові Героїв Небесної Сотні датовані 20-ми числами січня 2014-го. Найкривавіші ж події відбулися 18-20 лютого, коли загинуло понад 70 активістів і запалав будинок профспілок. Цими ж днями Верховна Рада ухвалила постанову про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. 21 лютого лідери опозиції підписали з Віктором Януковичем угоду щодо врегулювання кризи в Україні. Ввечері того ж дня 386 депутатів Верховної Ради проголосували за постанову про відновлення легітимного конституційного ладу. І це означало, що тепер буде сформовано новий уряд, а Янукович втратив можливість диктувати його склад. У ніч з 21 на 22 лютого гарант ганебно втік з Києва, а навздогін йому 22 лютого Верховна Рада ухвалила постанову про усунення втікача з посади президента України. Серед учасників круглого столу науковці з Києва, Запоріжжя, Кривого Рогу, доктори філософських, кандидати історичних наук, безпосередні учасники тих подій, керівники громадських організацій, що вивчають історію російської агресії проти незалежної України, студенти старших курсів, що заглиблюються у історію української державності. У доповідях на круглому столі прозвучали спогади учасників як головного київського, так і регіональних майданів в обласних центрах України. Йшлося про проблеми з формуванням нової меморіальної політики, про українських жінок, які здивували своїм героїзмом на рівні з чоловіками. Аналізувався феномен Майдану 2014-го як етап становлення громадянського суспільства в Україні. Досліджувалася роль української церкви в подіях на Київському Майдані. Дані статистики свідчать, що участь у подіях на Євромайдані взяв кожен п'ятий українець. І ті, хто грудьми зустрічали кулі снайперів, і ті, хто рятував поранених, і ті, хто для спільної перемоги віддавав останні гроші, ліки, продукти. Можна довго сперечатися з приводу того, чим же був для українців Майдан. Стихійним протестом тих, кого вже дістала в лапках злочинна влада, чи свідомою боротьбою громадян за свої права. Але немає сумнівів у тому, що краплі крові, пролиті героями Небесної Сотні, мають оживити нарешті паростки демократії, плодів якої Україна зачекалася. Щиро дякую організаторам Всеукраїнського круглого столу, присвяченої річниці загибелі Небесної Сотні, за можливість поспілкуватися в науковому колі, обмінятися думками. Але найбільше, мені здається, такі круглі столи і такі заходи необхідні для молоді, для того, щоб студенти наші не забували про ті події, які відбулися 4 роки тому. Тому що нація існує до тих пір, доки існує пам'ять. Тільки тоді нація може бути притомною, зберігати свою ідентичність, відновлювати її, коли існує пам'ять в суспільному просторі. Події листопада 2013 і 2014 року, я думаю, що навчили українську націю, український народ багато чому. Я впевнена, що українське суспільство отримало величезний досвід побудови європейського суспільства. Я переконана в тому, що ті життя, які покладені на плахту заради стабільного розвитку нашої держави, не будуть марними. Я впевнена, що нам вистачить мудрості, вистачить терпіння і історичних знань для того, щоб побудувати демократичне, мирне суспільство і побудувати стабільний політичний і соціальний розвиток нашої держави.
Троє студентів Сумського педагогічного взяли участь у відбірному турі до гало-концерту 4-го сезону «Ліги сміху» від студії «Квартал 95». Андрій Гребенюк, Марія Острога і Владислав Первухін у складі команди «Гостиниця 72» увійшли до 14 команд з 200, які пробилися до так званого «сезону у лізі сміху». Перший ефір на 1+1 вже 9 березня, і ми щиро зичимо нашим студентам дотепних жартів у фінальному турі. Завершую нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи випускників і студентів Сумського педагогічного на престижних міжнародних і всеукраїнських спортивних змаганнях. В Берліні завершився чемпіонат світу з індор-хокею, на якому Україну представила команда, сформована винятково з випускниць і студенток Сумського педагогічного університету. На стадії групового турніру команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої завдала поразок австралійкам 4-3, поступаючись 0-2 і 3-4, переграла росіянок 6-4, потім зазнала поразок від майбутніх чемпіонок світу Німкень 0-6, і команди Намібії 2-3, а завершила групові матчі перемогою над збірною Чехії 2-1, завдяки чому стала учасницею на півфіналу. У ньому українки здолали спротив швейцарок 8-3, пробилися до напівфіналу, де поступилися 1-6 чинним на той момент чемпіонкам світу голландкам. У матчі ж за бронзові нагороди наші дівчата зустрілися з білорусками і поступилися з мінімальною різницею у рахунку 1-2. Останні, до речі, до бронзи європейського чемпіонату додали медалі також ґатунку чемпіонату світу. Збірна України четверта, зробивши два кроки вперед у порівнянні з попереднім чемпіонатом світу, де вона стала шостою. І додам, що Яна Ворошила разом з намібійкою Кіаною Чекормак стала кращим бомбардиром світового чемпіонату, забивши по 9 м'ячів. Найпомітнішою спортивною подією на Сумщині кінця минулого тижня став, безумовно, чемпіонат України з легкої атлетики. Якщо не останній, то принаймні найголовніший етап відбору кандидатів до національної збірної, яка 1-4 березня виступатиме на чемпіонаті світу в Бірмінгемі. Випускник Інституту фізкультури Сумського педагогічного, а нині студент СумДУ Ігор Мусієнко, у секторі для штовхання ядра порадував особистим рекордом 19 метрів 4 сантиметри більш ніж на 40 сантиметрів, поліпшивши свій результат, показаний на командному чемпіонаті України. Втім, це була його єдина результативна спроба, яка принесла вихованцю Дмитра Корнієнка срібну нагороду. Чемпіоном же України з результатом 19 метрів 19 сантиметрів став Віктор Самолюк з Київщини. Рекордсмен України у бігові на 400 метрів на змаганнях «Просто неба», теж випускник Інституту фізкультури СумДПУ, а нині студент Державного університету Віталій Бутрим, вважався фаворитом у довгому спринті. Вигравши попередній забіг з результатом 47,40, він у фіналі відчув вельми гостру конкуренцію з боку волинянина Данила Даниленка, який програв йому 43, 47,25 і 47,68 відповідно. Відзначимо успіх борців вільного стилю, недавніх випускників і нинішніх студентів педагогічного університету на чемпіонаті України серед молоді віком до 23 років, який завершився в Полтаві. Олексій Борута переміг у вазі 70 кілограмів, Олександр Колдовський з чемпіонською нагородою, а Олександр Урсакі з бронзою у вазі 125, а Ілля Арчая – срібний призер серед атлетів вагової категорії 86 кілограмів. Гравець національної збірної України з футболу, захисник Манчестер Сіті, студент Інституту фізкультури СумДПУ імені Макаренка Олександр Зінченко, включений до символічної збірної англійської прем'єр-ліги січня місяця. Аналітики порталу «Інстат», які, власне, і формували цю збірну, по достоїнству оцінили показники українця у кількості і точності гострих передач партнерам, а також відзначили 90% ефективність його дій у відборі м'яча. Зінченко, який набрав 369 балів, не вистачило лічених 3 балів, аби стати найкращим. Випередив Олександра його партнер по команді Хосепа Гвардіоли Серхіо Агуеро. Футзальна команда «Сумихімпром» СДПУ у матчі 5-го туру першості України у другій лізі святкувала домашню перемогу 5-1 над Чернігівською академією ЧНТУ, що гарантувала підопічним заслужених тренерів України Ігоря Кравченка і Володимира Гладова вихід до раунду плей-офф за тур до завершення групового турніру.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!